Арт-фестиваль «Горизонталь» – культурний простір для усіх, хто бажає відкрити для себе мистецтво у різних його проявах в одному місці. Фестиваль проходить у Дніпрі вдруге. Головну ідею фесту висловлює гасло «Рівність, різноманіття і комунікація». А основна мета – підібрати максимальну кількість розваг різних видів – музика, поезія, майстер-класи, лекції. Все, щоб кожен знайшов собі щось до смаку. Виділити, на яку саме аудиторію орієнтовано арт-фестиваль, вкрай важко. Настільки вона широка та різнопланова. Обов'язковою мовою організатори вбачали повну безоплатність заходу, бо вважають, що мистецтво має бути доступне кожному. Очень спонтанно к нам присоединялось большое количество людей. У нас появилось очень много помощников в процессе, много друзей подключилось. И все люди, которые здесь находятся и которые создают мероприятия, они все здесь на волонтерских началах, это раз. И самое главное, им это нравится, они понимают, для чего они тут. То есть нету такого, что они здесь просто, потому что мы их попросили. Все очень заинтересованы. Я вважаю, основным приводом нашего выступа тут є те, що цей фестиваль пропагандує рівність та взаємодопомогу кожному із нас. І для нас ця тема досить близька для нас. І ми вирішили прийняти участь. Якщо хтось із наших слухачів, бодай це буде там 10, 20, 30 людей, прийдуть і послухають наш виступ, виступ інших музикантів і взагалі дізнаються більше про діяльність Мартін-клубу і фестиваль «Горизонталь», власне, чим він опікується, ми будемо тільки дуже раді з цього приводу. Власне, тому ми і тут сьогодні.